стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнінгу, автораллі та справжні бої машини. Все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід проходить вже в 7-му Коломиї. Про неймовірну атмосферу, захоплюючі змагання та вражаючі рекорди розкаже Жанна Дочак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пошов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Щоб опанувати базову програму підготовки зі стрибків з парашутом та приборкати власний страх, у них всього кілька годин. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Поки одні насолоджуються вільним падінням, інші підкорюють небо за допомогою малої авіації. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Ну, ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагати ще й автівка гучніша з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Шумо- та віброізоляція, металевий каркас, спеціальна стіна в салоні для посилення гучності. Система автозвуку займає у машині більше тонни. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 дБ було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 дБ. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Рев моторів і стовпи пилу. Учасники спринт-ралі викладаються на повну. Увагу глядачів привертає майданчик поруч, де проходять бої машин. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, мости, все підготовлено. Механічно готова, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що готово. 3, 2, 1! Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходить фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль. І цьогоріч триватиме 3 дні. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.